Всім привіт, а ми не бачимо нову. Айо, здорово! Нет, пока не помер. Слушай, нужна твоя помощь в одном деликатном деле. Где воно? Не бачу. То глянь под ним оком. Все ж таки народ, який ставив лайки і дизлайки, це відео все-таки бачили. Зараз, як колись, я вам покажу нарізку відосів, невдачних таких відосів. Там, де я знімаюся за кулісами, типа, ти що, пацанчик? Ой, типа, це не цей відос. Ці самі зйомки, які йшли, ці зйомки попередні, після них купили за ті всякі йшли приколи, там де не вийшло, це там закадровий діалог і тому подібне. Я тобі казав, поїхали. Давайте підпишемось на канал і поставимо разом лайк і забудемо ми про всі і згадаємо The Spike MC.